Дійсно, ми порох земний, але якщо з нами Господь, то ми сильні. 4-й псалом, псалом номер 4. Коли кличу, озвися до мене, Боже, правди моєї. Ти простір для мене робив в тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почуй, Господь, як я кликати буду до нього. Гніваться та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях та й мовчіть. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро. Підійми ж на нас, Господи, світло свого лиця. Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно. Коли я кличу, озвися до мене, Боже, правди моєї. Деякі богослови вважають, що цей псалом Давид написав, коли він змушений був тікати з Єрусалиму, тікати від сина свого Авесолома, який повстав проти нього, який повстав проти батька. І за Авесоломом тоді пішла більшість війська ізраїльського. Давид тоді знаходився в пустині Маханаїм. Давид уже переживав і раніше подібне, коли ізраїльський цар Саул гнався за ним. І Давид бачив, як Господь допомагав йому, коли Давид був в тісноті, коли він був в біді. Тому і в цьому разі Давид впевнений, що Бог почує його і Бог допоможе йому в цій ситуації. Друга половина 4-го вірша. Господь почує Господь, як кликати буду до нього. Давид впевнений, що коли Давид буде молитися до Господа, то Господь його почує. І Давид кличе до Господа, і ось кульмінація, 9-й вірш. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно. Помолився Давид із вірою, і він спокійний. Він відчуває себе в безпеці навіть тоді, коли вороги вже дуже близько. Коли життю Давида загрожує небезпека, але він спокійний. Він помолився, і він спокійний. Він лягає і спокійно спить, тому що з ним Господь. Ми звертаємося до Господа в молитвах, щоб Бог захистив, щоб Бог допоміг, щоб Бог благословив. І ще багато що іншого ми приносимо Господу в молитвах. І в нас теж є багато прикладів, коли Бог відповідав на наші молитви. Тому ми можемо сміливо звертатися до Господа з вірою, що Господь почує і Господь відповість, якщо на те буде Його воля. Давид був такий самий чоловік, як і ми. Скажімо, Давид був Божий помазаник, а ми хто? А ми теж Божі помазаниці. Ми помазаники Божі, такі, як Давид. Апостол Павло пише, що Ілля був чоловік, подібний до нас. Але помолився, і 3,5 роки не було дощу. Потім знову помолився, і Бог дав дощ. Буває, чуємо, якщо ви такі святі, то чому Бог допускає страждання чи якісь гори, якісь негаразди в нашому житті? І приходиться відповідати, що негаразди і страждання приводять нас до духовного росту, приводять нас до духовної зрілості. Чарльз Спержен писав, я буду читати на російській мові,
Вся благодать, которую я обрел за время легкого существования, сравнима с мелкой монеткой. Но благо, которое я извлек из моих страданий, скорбей и горестей, совершенно неоценимо. Беды – это самое ценное, що входило в мой дом. Так міг сказати тільки духовний зрілий, духовно сильний християнин. Ще раз прочитаємо 9-й вірш. «У спокої я ляжу й засну, бо ти, Господи, єдиний даєш мені жити безпечно». Відчувати себе в небезпеці, відчувати себе спокійно, потрібно мати духовну зрілість. Будьте духовно зрілим. Коли цар Ірод схопив апостола Петра в часи апостолів і посадив його до в'язниці, Петро добре розумів, що він в величезній небезпеці. Перед тим обезглавили Якова, брата Іванова, і то дуже сподобалося юдеям. І ось цар схопив Петра і хотів теж його вивести на суд іудеям. І Петро розуміє, що це може бути остання ніч в його житті. Але що робить Петро? Він ляг і спокійно спить. Ляг і спокійно, в спокої я ляжу і засну, бо ти єдиний даєш мені жити безпечно. Що було далі? 12-й розділ Дії апостолів із 7-го вірша. Петро спить тихенько, біля нього 2 сторожі, 2 вояки. І ось ангел Господній з'явився у в'язниці, засяяло світло. І, доторкнувшись до боку Петро, він збудив його, кажучи: «Мерщій вставай!» І ланцюги йому з рук поспадали. А ангел до нього промовив: «Підпережися і взуй сандалі свої». І він так учинив. І каже йому: «Задягнися в плаща свого та й за мною йди». І вийшов він, ішов вслід за ним, і не знав, чи то правда, що робилось від ангела, бо думав, що видіння він бачить. Як сторожу минули вони першу і другу, то прийшли до залізної брами, що до міста веде, і вона відчинилась сама їм, і, вийшовши, прийшли одну вулицю, і відступив ангел зараз від нього. Сказав же Петро, опритомнівши: «Тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене з рук Іродових та від усього чекання народу юдейського». Петро, мабуть, помолився і ляг спокійно і спить. Петро розуміє, що він у Божих руках, що він не в Іродових руках. І все, що з ним буде далі, залежить не від людей, залежить не від царя, а тільки від Бога. Ми в Божих руках. Все, що з нами має статися, залежить тільки від Бога. Нам треба помолитися і бути спокійними. Помолився і спокійно сплю. А не гаразди, які трапляються з нами, які трапляються в нашому житті, для того, щоб привести нас до духовної зрілості, щоб ми возростали духовно. Один брат розповідав, як він летів в літаку з Америки на Україну і попали в таку тряску, хмара, град, і літаком дуже сильно трусив. І пасажири, звісно, перелякалися, всі кричали, всі взивали до Бога, хто до своїх різних богів, хто до кого знав, до того взивали. Брат каже: я лежу собі спокійно і дрімаю. І ця жінка сиділа біля нього, його труси, каже: чи тобі все одно, каже, дивися, ми гинемо, вставай і молися, чого ти спиш? Він каже: я помолився, як сідав у літак. Не бійся, не переживайте, все буде добре. А хто ти такий, що ти такий впевнений, що буде добре? Він каже: я баптистський пастор, протестантський пастор. І вона тут вийшла
незважаючи на що, виходить на середину, на прохиду літаку і кричить: «Люди, тихо, заспокойтеся! Заспокойтеся, сідайте на місце і будьте спокійні. З нами протестантський пастор, і все буде спокійно, все буде добре. Ми вижиємо і спокійно приземлимося». І в літаку настала тиша. Давид в пустині, Давид не сам, з ним його люди, ті, хто пішли за ним. І Давиду треба і безпокоїтися і за себе, і за тих людей, що їм їсти, що їм сказати. Манни вже в пустині немає, як була, коли Бог вів свій народ в землю обетовану з Єгипту. Нічого не зрозуміло для Давида, а він каже: «Спокій я ляжу і засну, бо ти єдиний даєш мені жити безпечно. Моя надія тільки на тебе. І я спокійний». І Бог позаботився. Бог послав Давиду все необхідне. Друга книга Самуїлова, 17 розділ із 27-го вірша. Друга Самуїлова, 17-27. «І сталося, коли Давид прийшов до Маханаїму, то Шові, Нахашів син, з Амоніцької раби, і Махір, Амілехів син, з Лодевару, і Єле, Адянин Берзілай з Регіліму. Поприносили постелі, і чаші, і анчарський посуд, і пшениці, і ячменю, і муки, і праженого зерна, і меду, і масла, і худобу дрібну, і товщу з худоби великої для Давида та для народу, що були з ним, щоб їли, бо сказали: цей народ голодний і змучений та спрагнений пустий». Бог дійсно позаботився про Давида. Позаботився про того, хто надію поклав на нього. Бог дав Давиду і безпеку, змінив раду Ахитофела, ми знаємо. І Бог дав Давиду і тим людям, які були з ним, все необхідне, щоб вони могли проживати там в пустині. Господь знає все, що з нами має статися. Він вирішить любу нашу проблему, тому що Він Бог, Він всесильний, всемогутній, і ми читаємо, що не під силу людині, то під силу Богу все, можливо, все під силу. Тому кличмо до Нього і будьмо спокійними. Він єдиний дає нам жити безпечно. Ми в Його руках. І скільки ми в Його руках, ми будемо у безпеці. А Бог каже, що ніхто нас не вирве з руки Його, якщо ми самі не залишимо Його. Тому слава навіки. Амінь. Да молиться.